На екскурсію видатні жінки Миколаївщини прийшли Марина Пономаренко разом з донькою. Жінка говорить, вона підписана у Фейсбуці на сторінку музея. Звідти дізналась про подію. Ми мало чого знаємо про видатних жінок, а зараз в епоху тік-тока і лайка чимось треба дітей зачаровувати, показувати, що є такі жінки, яких на них потрібно орієнтуватися. Я такі екскурсії дуже багато коли відвідую, і не тільки тут. Я люблю дізнаватися щось нове, там, про історію нашого рідного міста. Серед видатних жінок області представлена Емілія Глазенап. Вона у 19 столітті керувала жіночим благодійним товариством. І завдяки їй відкрився сиротинець «Дом призріння», розповідає екскурсоводка Катерина Барбаянова. Саме завдяки Емілії Антонівні за ті 11 років, які її чоловік провів на посаді губернатора, було відкрито 27 шкіл загальноосвітніх. Була відкрита Олександрівська чоловіча гімназія, яка в нас зараз тут у сусідній будівлі, і в якій знаходиться будівельний коледж. Була відкрита жіноча Маріїнська гімназія, яка в нас зараз знаходиться на Пушкінській. Євдокія Завалі, яка народилася у Новому Бузі під час німецько-радянської війни, отримала прізвисько «Фрау Чорна Смерть» і була єдиною жінкою-командиром взводу морської піхоти. Катерина Барбаянова розповідає про те, як вона потрапила до десантного батальйону. Євдокія з короткою стрижкою, в фуфайці, в галіфе, документами, в яких написано «Завалі Євдокнік», не стала заперечувати, що вона чоловік, коли так вирішили старші офіцери, і пішла служити до десантного батальйону. Також екскурсоводка Катерина Барбаянова не оминула жінок-спортсменок. Зокрема, згадала про єдину жінку капітана яхтового екіпажу «Антей» Наталю Кубицьку. Один єдиний раз на її «Антей» ходив її чоловік, коли Наталя у 2008 році на кубку Кінбурзької коси. Вона була вагітна, вона чекала на другу дитину і не змогла очолювати екіпаж. І що цікаво, оцей єдиний раз, коли її яхтою керував її чоловік, все пішло не так. Рвалися паруси, вони відставали від графіку, в них постійно щось ламалося, і вони вирішили, що більше не будуть експериментувати. Катерина Барбаянова каже, тематична екскурсія присвячена Міжнародному дню боротьби за права жінок, який відзначається 8 березня. Права жінок взагалі завжди були проблемним питанням. І мені здалося, що на місцевому рівні також було б цікаво запропонувати миколаївцям ознайомитися з видатними жінками, саме які жили чи працювали в нашому місті. Я намагалася обрати персонажів, які зробили дійсно щось визначне. Ось, наприклад, Емілія Антонівна Глазина, про яку я розповідала на самому початку, вона відкрила численну кількість освітніх закладів. Вона, в принципі, започаткувала науку в місті. Під час екскурсії відвідувачам розповіли історію 9 жінок області. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї «Захід видатні жінки Миколаївщини» триватиме до 8 березня включно. Олександр Грець, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.